Президент Естонії наголосив, що наразі найголовнішим завданням для усіх нас є завдання зупинити російську військову машину і поставити Росію на коліна. За його словами, навіть якщо держава позбавиться диктатора Путіна, це не обов'язково принесе якісь зміни. Для змін необхідні кілька факторів, найважливішим з яких є бажання людей скористатися можливістю. Цитую: «Можливо, нам доведеться перетерпіти ще багато російських лідерів, перш ніж щось почне відбуватися. Тому потрібен тиск західних країн, у тому числі, щоб навіть прості росіяни розуміли, що треба щось нарешті вже робити», каже президент прибалтійської країни. І за його словами, зараз найголовніше – зупинити російську військову машину. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб поставити Росію на коліна. Тоді можуть початися серйозні дискусії про припинення війни в Україні, наголосив він. Ну і після такої заяви підгоріло, звісно, у російських пропагандистів і не тільки. Тут дуже не втрималася, зокрема, Машка-алкашка Захарова. Давайте почуємо її реакцію. Президент Эстонии Карис заявил о необходимости поставить Россию и ее руководство на колени. А как это? Пусть покажет. А как это? Я думаю, як це розкаже тобі твій повелитель Лавров, тому що він також активно говорить про поставити Росію на коліні, але каже, що це ми збираємося зробити нашим самітом миру, який відбудеться невдовзі у Швейцарії. Ну і справді, чим більше країн на нього приїдуть, чим більше країн погодять наші умови, тим швидше і справді всі поставлять Росію на коліна. Але, як каже президент Естонії, тут ще важлива діяльність самих росіян. І це насправді дуже непокоїть і верхівку Кремля, ну і російських пропагандистів, бо вони ж бояться, що росіяни рано чи пізно таки отямляться. У нас есть информация, есть у нас возможности получать информацию, которая обычно не предназначается для опубликования, оглашения. В конце апреля, обсуждая с иностранными послами в Киеве вот эту вот затею со швейцарской конференцией, по оценке некоторых участников, Зеленский большую часть времени сумбурно импровизировал на повышенных, почти истеричных тонах и требовал поддержать свою формулу мира как средство заставить Россию встать на колени. Вот человек, когда он не чувствует необходимости контролировать себя, он говорит правду. Ну, бить на коленях – це, здається, знаєте, дуже така звична справа для росіян, бо там вони їздять до Китаю, щось випрошують, Північної Кореї, Ірану, тому, в принципі, мабуть, дійсно вони там тільки і стоять, і нам потрібно, щоб вона і залишалася на колінах, але ще в більшому сенсі цього слова. Ну і Соловйову також, звісно, не сподобалися заяви президента Естонії. Він, як завжди, накинувся з образами на самих естонців. Ну і знову заговорив про, мовляв, ми от тільки бров піднімемо. Пам'ятаєте, як вони тільки розпочинали повномасштабне вторгнення, у нього була така популярна заява. То давайте послухаємо нові його висловлювання. Вот в каком целом нарративе. Какая-то Эстония, и на полном серьезе ее руководитель считает, что он может поставить Россию на колени? Лилипут, вы вообще охренели? То есть вы вообще о чем? Вы будете ставить Россию на колени? Ну, собрались в шее, давай обсуждать, как будут слона жрать. Вы реально это все несете? То есть вы на полном серьезе? Это при том, что то, что сделала Россия для эстонского народа, ни один другой народ и близко не сделал. Ну так, если говорить объективно. Весь расцвет эстонской культуры, он вообще в какую эпоху и с кем связан? Президент Эстонии Аллар Карис, мы сделаем все, что в наших силах, чтобы поставить Россию и Путина на колени. А когда не встанут на колени, то Аллар Карис скажет, а у нас сил больше нет. Вы вообще, вы что несете, психи? Вообще понимаете, что когда Россия разберется вот с нынешними проблемами и просто поднимет бровь, у вас же будет очередь из тех, кто будет извиняться. Вы вообще что несете? Нет, некоторые люди вдруг начинают
говорить правду. За что им спасибо. Розбереться з нинішньої проблеми. Це, як ви зрозуміли, він має ситуацію з Україною, повномасштабне вторгнення, яке вони розпочали. Але тоді він також про бров свою згадував, і щось не виходить вже понад 2 роки її піднять. З приводу того, що взагалі Росія зробила для Естонії, то нещодавно, мені здається, дуже був показовий випадок, коли, по суті, Росія вторглася в Естонію, так, коли вона самовільно прибрала з естонських вод річки Нарва буї, які маркують судноплавне русло. Ну і, звісно, ні про це не попереджала владу Естонії. Це ось був такий самовільний їхній крок, який, по суті, і показує, що Росія дуже вороже налаштувалася проти країн Балтії, бо вони дуже підтримують Україну і зараз активно заявляють про те, що навіть не проти відправляти своїх військових до нашої держави.